Надзвичайна кредитна програма для відновлення України – це дуже потужний механізм, який фінансується в рамках Євросоюзу, Європейський інвестиційний банк. Це фінансова інституція, яка надає гроші по об'єктам соціальної значимості в 9 регіонах України. Програма розпочиналася в першу чергу в Донецькій, Луганській, Запорізькій, Харківській областях, в Дніпропетровській області. Потім додалися ще 4 області, включаючи Одеську область. 7-8 вересня в Одесі будуть проходити дві великі події. Перше, це у нас буде відкриття об'єкта, це середня школа на Мічуріна, це буде 7 вересня. І 8 вересня у нас буде підсумкова конференція надзвичайної кредитної програми для відновлення України, це конференція номер 2, яка також буде проходити в Одесі. Ми плануємо визначитися з найкращими проектами по різним номінаціям. Сьогоднішній візит він був робочим, ми обговорювали алгоритми наших дій, обговорювали сценарії про проведення мероприятия, пов'язаного з відкриттям школи і з конференцією. Як завжди, дуже задоволений результатом візиту, все під контролем, рухаємося вперед. Ну і користуючись нагодою, ще раз хочу подякувати міському голові за виділений час і за те, що роботи в рамках проєктів надзвичайної кредитної програми для відновлення України рухаються вперед. В Одесі у нас 5 проєктів, і сьогодні ми можемо сказати впевнено, що всі ці проєкти до кінця жовтня 2021 року будуть завершені.